Українські програмісти презентували перший національний проєкт «Добер», що замінить популярні іноземні месенджери. Розробники розповіли про переваги та особливості нового сервісу обміну повідомленнями. Коли українці зможуть ним користуватись, Юлія Нічволода розкаже. Розробку незалежної національної програми обміну повідомленнями месенджера «Добер» почали ще у 2021 році, коли іноземні компанії почали вимикати свої сервіси на певний час, і українці не могли спілкуватись між собою. Зараз ми працюємо над розробкою Android-додатку, який ми вже бачили на екрані. Також йде активна розробка додатку для смартфонів Apple iOS. Програма вже майже готова. До кінця року ми дуже сподіваємося випустити необхідний апдейт, в якому будуть представлені аудіодзвінки. І можна вже буде користуватися нашим месенджером повністю, не тільки переписуватися, а й дзвонити. Потім також додамо відеодзвінки. Команда розробників планує розвивати застосунок у двох напрямках – корпоративному та публічному. Це буде месенджер на основі блокчейну, куди можна буде інтегрувати криптовалютний гаманець. Застосунок «Добер» буде корисним і звичайним користувачам, і бізнесу, і українській армії. Військові – це ті люди, для яких секретність і конфіденційність інформації на першому місці, бо від неї залежить життя людей. В першу чергу, наш програмно-апаратний сервер може бути розташований у підрозділі чи в якомусь, я не знаю, безпечному місці, за кордоном, де завгодно, та під'єднаний до інтернету. Розробники кажуть, застосунок має повне наскрізне шифрування, що забезпечує конфіденційність користувацьких даних. Крім того, при спробі входу додаток буде вимагати пін-код. У «Добері» користувачі зможуть обмінюватися текстовими повідомленнями та аудіофайлами всіх форматів, створювати закриті групи та керувати ними. Та найголовніше, українські абоненти стануть незалежними від іноземних IT-компаній. Ми повністю ізольовані. На сервері дані зберігаються в зашифрованому вигляді. Тобто, якщо сервер буде фізично захоплений, чи зловмисник проникне на сервер, то ніяка інформація до нього не потрапить. Іншими словами, тільки клієнти можуть читати свої повідомлення. Це практично гарантія, тому що розмір ключів, якими захищена вся інформація, перевищує будь-які сучасні. Застосунок вже пройшов сертифікацію перевірки безпеки пін-кодів та безпечного процесу управління ключами шифрування. Месенджер з'явиться у магазинах на платформах Android та iOS до кінця цього року. Юлія Нічволода, новини «Правда тут».